тільки в одне вимога місцевим громадам. Тільки місцевим громадам або сільрадам, або об'єднаним громадам, нам різниці нема. Повернути землю в розпорядженні громад, кстати, це світова практика. Наприклад, навіть така ринична країна, як Америка, 40%, більше 40% землі зараз у федеральній власності. Всі країни Європи викупляють назад свою землю у державну власність, а ми спіше розпродаємо. І у нас державна власність залишилась 25%, а я думаю, ще й менше. І любим путем хочуть її розпродати побігом.